Кожен п'ятий житель Одеської області з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19 є медичним працівником. Про це повідомив головний санітарний лікар регіону Віталій Гончаров. На сьогодні коронавірус виявили у 181 медпрацівника. Це 22% від загальної кількості хворих. Захворювання серед них зростає. На сьогодні їх зареєстровано вже 181 випадок. Це 22% від загальної кількості захворілих. Тобто із кожних 5 хворих – один медпрацівник. Зростає кількість лікувальних закладів, де зареєстровано випадки коронавірусної інфекції серед медичних працівників. На сьогодні їх 8. Районна та міська лікарні міста Подільська, обласна клінічна лікарня, міські клінічні лікарні номер 1, 10, інфекційна лікарня, клініка Інтосана, Одеський обласний клінічний медичний центр. По кожному випадку проведено ретельне підрозслідування. Зазначимо, за добу на Одещині підтвердили 8 нових випадків коронавірусу. Серед них 5 одеситів. Ще 5 містян одужали. Загалом у нашому регіоні побороли COVID-19 115 людей. Найстаршому – 94 роки, наймолодшому – 4 місяці.